І тему євроінтеграції України та рішення, які приймає влада на шляху до цього, продовжимо обговорювати зі спікером Верховної Ради. Руслан Стефанчук доєднався до нас. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава, пані Ірино! Пане Руслане, от ми щойно обговорювали указ президента, і тепер хочу вас спитати, що передбачає президентський законопроект щодо святкування саме 8 травня, як День пам'яті та перемоги над нацизмом, яке значення має така ініціатива і коли чекати на розгляд? Ну, я почну з того, що і указ, про який ви говорите, і законопроект – це є комплексне вирішення дуже важливого питання. Україна сьогодні відверто заявила усьому світові, що вона разом з Європою, що вона відтепер буде відмічати усі ці дати, які пов'язані з, мабуть, одною з найбільш страшних трагедій минулого сторіччя, це Другої світової війни, разом з Європою, що як і 80 років тому, разом з Європою сьогодні ми боронимо край цивілізації, як і 80 років тому, разом з Європою ми разом стоїмо пліч-опліч і протидіємо дуже страшному явищу, яке тоді називалося нацизм, а сьогодні має назву рашизм. І як і 80 років тому, разом з Європою ми обов'язково переможемо. І це дуже важливе поєднання оцих двох речей, це як спільний світогляд і відмічання Дня Європи, яке президент України переніс на 9 травня, як це робиться в усьому цивілізованому світі, ми обов'язково приймемо в тому числі і в стінах Верховної Ради України. І вже на найближчому засіданні Верховної Ради України це питання буде розглянуто, і я переконаний, буде прийнято конституційною більшістю. З тим, щоб ми від сьогодні усьому світові заявили, що Україна є Європа, була, є і буде. Які зміни у кодексі про працю буде внесено? Чи буде 8 травня вихідним днем після війни, зауважу? І як віднині буде відзначатися День Європи 9 травня? Ну, я почну з того, що так, президент пропонує внести зміни між інших законодавчих актів, в тому числі і до Кодексу законів про працю, до 73 статті, де визначаються святкові і вихідні дні. І саме там відтепер замість 9 травня буде вихідним днем 8 травня, це буде день пам'яті і перемоги у Другій світовій війні. І це законодавче закріплення. Що стосується Дня Європи, він встановлюється указом президента України. І це буде день, який об'єднує Україну, як і всю складову Європи, як наші всі євроінтеграційні прагнення. Тому що, ну, історія показала, що ми з росіянами знаходимося на двох різних краях цивілізаційної прірви. І наш шлях, і наш бік разом з Європою. Тому це відмічання цього дня, безперечно, я глибоко переконаний, воно буде належне. Але я думаю, що особливої ваги воно набере після того, як Україна стане повноцінним членом Європейського Союзу. Ви вже згадали про рашизм. От нещодавно Верховна Рада офіційно визнала рашизм державною ідеологією Росії. Київ закликав ООН, Євросоюз та уряди демократичних країн підтримати засудження цієї політики. Які наслідки можуть бути у такої спільної міжнародної підтримки, наслідки для Росії? Я думаю, що дуже важливо це ідентифікувати зло. І саме ідентифікацію цього зла минулого сторіччя це був нацизм, цього сторіччя це став рашизм. Що ще раз підкреслюю, що зло не має прапору, не має країни, не має кордонів. Воно як погана хвороба, воно шириться, воно проходить в мізки людей, і для цього дуже важливо ідентифікувати його у всьому світі. Так як сьогодні ми докладаємо зусиль для того, щоб ідентифікувати і поставити знак рівності між Російською Федерацією і поняттям терорист, так від сьогодні ми пропонуємо усьому світу запровадити чітке визначення того режиму, який сьогодні панує в стінах Російської Федерації. Це поняття рашизм, це зло, яке руйнує
цивілізацію, це зло, якому ми маємо протистояти разом з усім цивілізованим світом, і це зло, яке ми маємо покарати відповідними законами міжнародного права. І тому це дуже важливо, тому що навіть в медицині, перед тим, як лікувати якусь хворобу, її треба діагностувати. Так от, рашизм – це юридична і політична діагностика того, що сьогодні відбувається в Росії. Це, скажімо так, узагальнене розуміння того, що інколи називається «руський мір». Так от, руський мір відтепер дорівнює рашизм. Тобто юридично Верховна Рада буде продовжувати оцей ланцюжок? Можливо, буде визначено злочин? Чи прирівняно домагатися прирівняння рашизму до воєнного злочину? Обов'язково. Це тільки от перший крок. Перший крок – це визначення цього режиму. Після цього буде запропонована ціла низка підходів, які будуть включати в себе як політичну, так і юридичну відповідальність. Юридичну у всіх видах, як кримінальну, так і міжнародно-правову. І ми будемо цю ідею щодо засудження ідеології рашизму просувати у всьому цивілізованому світі. Я переконаний, що світ, який сьогодні бачить, що несе за собою рашизм, підтримує прагнення України і зробить таке діяння відповідним злочином у багатьох країнах світу. Але, пане Руслане, а от чи нівелює це колективну відповідальність росіян? От ми сьогодні спілкувалися з соціологом, і там більшість підтримує Путіна, більшість підтримує війну проти України, доки їх це не стосується, вони проти мобілізації, але за війну в Україні. Тобто, знаєте, щоб не розділити оце, тому що немає такої нації рашисти, є росіяни. От як не втратити оцей момент? Ще раз підкреслю, рашизм – це не стосується нації. Це стосується тих дій, які спрямовані на геноцид українського народу, які сьогодні вчиняє Російська Федерація. І вину за ці дії несе кожен, хто є громадянином Російської Федерації. Кожен, хто голосував за цю владу. Кожен, хто мовчить. Кожен, хто не робить нічого для того, щоб змінити цю владу. Кожен, хто перебуває за межами цієї країни, вважається хорошим русським, але інколи так дуже сумує за своєю Росією і своїми підходами. Тому жодним чином введення поняття рашизм не відміжовує від поняття громадяни Російської Федерації, а навпаки узагальнює це явище. Тому що рашистом ти можеш бути і не будучи громадянином Російської Федерації. Ми бачимо, що в багатьох країнах світу, в деяких незрілих демократіях, чи, відверто кажучи, диктатурах, прихильників цього бачення також багато. Ну, хоча б глянути в сусідню Білорусь чи в інші країни, які об'єдналися навколо вівісі зла. Тому це комплексне поняття, воно далеко виходить за межі однієї країни. Але серцевиною і ядром цього, звичайно, є Путін, є Російська Федерація, є вище військово-політичне керівництво і кожен росіянин, який чи мовчазним чином, чи активними діями привів цю війну в нашу країну. Дякую, пане Руслане, що ви знайшли час і до нас доєдналися, за вашу позицію і за вашу розповідь. Це був Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України.